І на сам кінець трохи гордощів за рідні пенати. А чого це трохи? Не будемо скупердяями. Програма «Культурне меню» аплодує організаторам концерта «Рок-хіти» у виконанні камерної групи симфонічного оркестру. Три аншлаги поспіль, без участі жодної заїжджої зірки. Можемо, коли дуже захочемо. Ось такою цю композицію знають усі, навіть дуже далекі від рок-музики мешканці зворотної сторони місяця. Бо це Pink Floyd – ще одна цеглина у непохитну будівлю психоделічного та симфороку. А ось у такому звучанні ми почули «Another Brick in the Wall» 44 роки по тому у Дніпропетровську. Концертна агенція «Вінтаж» запропонувала меломанам результати власного експерименту – програму під назвою «Рок-хіти» у виконанні камерної групи симфонічного оркестру. Почувствовали, что у людей, которые любят рок-музыку, будет потребность слушать его в таком варианте. Ну, вряд ли Beatles приедут к нам в город, правда? Или Rolling Stones. Вообще в любой другой город. И поэтому подумали, да, их музыку можно увидеть в таком варіанті. Симбіоз академічної класики з волелюбною рок-музикою у світі не дивина. З симфонічними оркестрами грали Deep Purple, Kiss, Scorpions, Metallica, Nightwish і Tyrion. У 1990-му рок-оперу The Wall у концертному варіанті поставив Роджер Уотерс на Потсдамській площі Берліна. Але в такому камерному варіанті вона звучала десь навряд чи. Дві скрипки, два альта, дві віолончелі та барабани. Для першої спроби вистачить, вирішили організатори. Камерний маленький оркестр. Ми вже вдома граємо. В якому домі поміститься? Більший. І музикантів підбирали наших. Підбирали ще Петербург і Москва по своїм зв'язкам. Але в практично останній момент вони сказали, ні, ми не приїдемо. І ми чуть-чуть уменшили состав. Для перших концертів відібрали 20 композицій. Хоча суперхітів, кажуть автори проєкту, вистачить і на 10 таких програм. Doors і Beatles, Pink Floyd і Led Zeppelin, Red Hot Chili Peppers і Rolling Stones, Metallica, Bon Jovi, Nirvana, Queen. Класичні музиканти не готові визначити, чия музика найбільш симфонічна. Ну, мені подобається, як звучить Show Must Go On. AC/DC неплохо получился. Ну, барабаны играют свою роль еще, конечно, да. Без них было бы не то. Мне кажется, все симфоничны. Здесь вопрос уже в том, насколько талантливо сделана аранжировка для оркестра. Это очень длительный процесс, как оказалось. Мне как не классическому музыканту, не академическому, сначала этот был вопрос непонятен, а потом, да, действительно, это очень сложная работа. Адаптация до чужой музыки пройшла вдало, вважає перша скрипка и неформальный лидер ансамблю Диана. Чуть-чуть пришлось приспосабливаться именно к манере рок-музыкантов. Где такое, где я как бы импровизацию гитары исполняла, то есть я должна была под гитару подстроиться. Щодо різниці між класиками та рокерами, багато може сказати барабанщик Андрій. Він єдиний у колективі не має консерваторської освіти. Дисциплінованості класичних музикантів, каже, можна позаздрити. Я прийшов, як звичайно, чуть-чуть опоздавший, не очень підготовившись. Захожу и как-то, ой, думаю, ну как же. И сели, и все, играем, как играем, что играем. А, не знаю, там, поговорить, разобрать. Не, играем вот строго по нотам. То есть я оробел, правда, я думал, не получится. Но буквально несколько композиций, и я понял, что все, это шикарный проект совершенно. Творча куля влучила в саме серце публіки. Три аншлаги поспіль. Квитки розкупили навіть на сходинки камерного залу в будинку архітекторів. Подошел иностранец, говорит, ви не желаєте продати білет. Фінальні аплодисменти і обов'язковий біс. Дніпропетровці експеримент агенції «Вінтаж» ухвалили. Дуже узнаваємо. Все дуже узнаваємо.
Замечательно, мне нравится. Очень хорошая обработка, мне очень все нравится, и слайд-шоу очень уместно. Как бы. Песни мы играли, это песни довольно затертые на слуху, они уже десятки лет на слуху, там с детства, да. И тут я вот, например, шоу Must Go On, я сижу, слушаю в исполнении вот нашего струнного секстета, я понимаю, что я как будто вообще первый раз слышу песню, и вот я наконец-то ее услышал за эти годы. То есть она совершенно не то, что даже свежо, а просто вот заново родилась в этот момент. Студент консерваторії Олексій Язловський зізнається, потай від викладачів грав улюблені рок-мелодії на скрипці ще в музичній школі. Тепер нарешті робить це відверто і законно, бо хоче зняти з консерваторців клеймо «людей у футлярі». Рок – это такая культура, я не знаю, это совсем другие чувства. И нельзя себя ограничивать в этом плане. Більшу розкутості від струнників чекає і публіка. Мне понравилось, но мне кажется, нужно было бы больше экшена. Это возможно в проекте. А отже, маємо добрий знак і натяк на те, що далі буде. Тепер невеличка збірна музикантів планує гастролі. А отже, культурному Дніпропетровську є чим пишатися. Наші зазвучали.